Франції знову неспокійно. Сьогодні опівдні на околицях Парижа озброєний чоловік увірвався у поштове відділення з автоматом Калашникова і взяв у заручники щонайменше трьох людей. Окрім автомата, злочинець має при собі пістолет і гранати. Мета захоплення поки невідома, але місцеві ЗМІ кажуть, озброєний напад не є актом тероризму, який минулого тижня охопив Францію. І от щойно стало відомо, що зловмисник здався поліції.